Вітаю вас, мої дорогі і любі спудеї, викладачі, співробітники. Сьогодні так багато говорять про випробування. Але 90-й псалом говорить про те, що Бог дає людині стільки випробування, яке вона здатна подолати. Швидше це до випробування для тих, для кого смислом життя було гроші, збагачення, накопичення. Зрозуміли, що це є марнота марнот. На перше місце вийшли такі загальнолюдські цінності, як сім'я, дружба, колектив. І ті християнські цінності моралі, які культивуються в Острозькій академії. Зараз весь світ так багато говорить про вакцину від коронавіруса. Але вона є, вона відома, вона проста. А саме, не впускайте в свою голову коронавірус, а впускайте в свою голову радість життя. І тоді ваш мозок буде щасливий. Але ще щасливий мозок здатний подолати будь-які віруси. Щастя вам, здоров'я вам всім, везіння вам всім, Божого благословення вам всім. І, звичайно, солодкого життя бажає вам ваш пасічник. Христос воскрес, воістину воскрес!